Олег Ольжич. Роки життя 1907-1944. Поет-емігрант, публіцист, політичний діяч, археолог. Поетичні збірки «Рінь», «Вежі», «Підзамча». Олег Олександрович Кандиба, псевдонім Ольжич, народився 8 липня 1907 року в місті Житомирі. Він – син відомого письменника Олександра Олеся, з творами якого ви ознайомилися в 5 класі. Оповідь «Ярослав Мудрий» і драма «Казка» Микита Кожум'яка. Навчався в Карловому університеті, місто Прага, Чеська Республіка. Читав курс лекцій з археології в Гарвардському університеті, місто Кембридж, США. У своїх поетичних творах Олег Ольжич стверджує, що український народ творчий, відважний і здатний на самопожертву. Він закликає кожну людину йти за велінням свого серця. Сила духу, романтичний максималізм, життєва ініціатива властива й самому поету і ліричному герою вірша «Господь багатий нас благословив». Вірші митця сповнені патріотичних мотивів. Він уславлює лицарство, честь воїнської звитяги та самопожертви. Його ліричний герой – сильна особистість, у чому ви переконаєтеся, коли прочитаєте поезію «Захочеш і будеш» із циклу «Незнаному воякові». За участь у національних визвольних змаганнях 36-річний поет загинув від катувань 10 червня 1944 року в німецькому концтаборі Заксенгаузен.